Мікрорайону Лимани – дитячий майданчик. Дитяче свято на вулиці Підгорній мікрорайоні Лимани зібрало велику кількість місцевих мешканців. Просторий майданчик з гойдалками облаштували за депутатської підтримки. Раніше тут було місце народних зібрань, та з часом занепало. Тут була колись теж площадка, дивилися ви фільми, збирали збирання, було тут все уютно і добре. Пройшло час, поламали все діло, ну от опять возрождається, життя продовжується. Майданчик споруджували разом з мешканцями. Приємною несподіванкою для організаторів стали дитячі малюнки на залізобетонному паркані. Ми не будемо залишатися в стороні, будь-яка допомога з нашої, від мене, як депутата, від Анатолія Романовича буде оказана, і ми цей питання будемо тримати на контролі і доведемо до логічного завершення. Співпраця місцевої влади з депутатами та підприємцями плідна і дає непогані результати, вважає мер Слов'янська. Вона також завітала на свято. Ви знаєте, треба побільше таких місць, де могли б мамочки зі своїми дітками приходити, щоб дітки могли відпочити. І їх буде дуже багато. Просто ви ж розумієте, багато роботи. І сьогодні ми все робимо для того, щоб привлекати і депутатів, і привлекати і помічників, і різні фонди для участі в таких акціях. І я хочу сказати, нас всі готові відкликаються і готові нам допомагати. Святкова програма на дитячому майданчику була насиченою. Тут і співали, і танцювали, і в конкурсах участь брали, за що отримували подарунки від громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон». Дуже красива, цвітна і весела. Тут стільки дітей дуже цікаво. Ми будемо сюди ходити постійно. Для нашого району це відкриття. У нас такого не було тут раніше. Трава росла і нічого не було. Хоч дітям, хоч будуть гулятися.